За звання кращого у турнірі 3-3 борються 12 команд у трьох категоріях – від дорослих до ще зовсім юних баскетболістів. Повним складом на полі ганяє м'яча і команда-учасник чемпіонату України з баскетболу «Промбудсфера». Та минулорічні чемпіони літнього сезону – небезпечні єноти. Вже відбулася між ними гра в групі, але я так думаю, що більш за все, що вони зустрінуться там і в півфіналі, і, можливо, навіть в фіналі. Тобто буде цікаві. Ну і, звичайно, наші наймолодші якби учасники, діти, які у нас тренуються зараз по два рази в день, із-за того, що немає навчання, є можливість тренуватися їм два рази в день. І саме на цих змаганнях вони якраз отримують цей змагальний досвід. Віце-президент клубу втішений, що замість байдикування на вулицях чи відпочинку на пляжах юнаки обрали активні тренування. Тренуються, всі розуміють, що цей час якраз на те, щоб стати кращим. І вони між собою там жартують, що от я тренуюся, а він зараз відпочиває, ну він приїде, а я буду вже за нього сильніше. Тобто оця кількість дітей, яка літом, в червні місяці при такій погоді тренуються два рази в день, відповідно, це такий для мене показник того, що баскетбол популярний. І діти хочуть безпосередньо їм займатися. Гравець «Промбудсфери» Володимир разом з командою щойно повернулися з першого туру чемпіонату України з баскетболу 3-3. І між підготовкою до наступного туру, що пройде у середині липня, змагаються ще й поміж своїх. Дві гри виграли, якби поки що без проблем. Ага, з ким грали? З єнотами і ще з луцькою командою. Ага, ви, я так розумію, на перше місце йдете, так? Ну, будемо старатись, завжди хочеться перше місце взяти. Серед юніорів першість тримають луцькі гієни. Гравець команди «Фадір» каже, перемоги – це результат наполегливих тренувань. Люблю баскетбол, для мене це майбутнє, я себе ніде не бачу, крім баскетболу. Такі змагання триватимуть до серпня включно. Чемпіона літнього сезону з баскетболу 3-3 визначить фінальна гра наприкінці літа. Вікторія Притулюк, Олександр Садовник, 12-й канал. Oh!